Я сама і ріжу, і в'яжу. Або тож це ж легесечко, бо подивіться, це ж все автоматика. Спочатку нарізає стрічки, а далі петелька за петелькою, рух за рухом і килимок готовий. Таких за день Зінаїда Броніславівна виготовляє 5, а за 8 років війни у її колекції вже більше 2000. Це моя держава, я сплю спокійно, це захист моїх дітей, моїх онуків, моїх правнуків. Я не могла лишитися осторонь. У минулому медсестра, а тепер пенсіонерка, була учасницею Помаранчевої та Революції Гідності. З початком війни на Донбасі активно включилася у волонтерство. Розповідає, у її 70 здоров'я не дозволяє долучатися до роботи у волонтерських центрах, тож працює вдома. Матеріал на килимки – це залишки зі швейних виробництв. Обирає натуральну та теплу тканину, аби її вироби додавали хоча б трішки комфорту у непростих умовах нашим захисникам. Щоб десь присісти. Положити ручку, положити голову, і щоб воно приносило їм тепло десь сісти, чи попити чайок, чи щоб зараз зовсім інше, а колись трошечки. Але зараз теж вони ж, дивіться, і ніч, і все, і стоять, і сидять. І я думаю, що везуть наші ж волонтери, і вони попадають туди на фронт. Працює жінка винятково руками, без гачка, хоч цілий день трудиться, запевняє, руки не болять, адже робить добру справу. Усіх закликає слідувати її прикладу, адже кожна маленька допомога – це вклад у велику перемогу. Я бажаю, щоб кожен, хто пішов, захисник наш, щоб вернувся до своєї родини, щоб нашоненьку, отак, як сьогодні світило сонечко, вони виховували дітей, дочекались внуків, хто молодий, правнуків, щоб був мир, щоб була перемога, щоб все було добре на нашій Україні, бо наша Україна дуже багата, земельочка, яка в неї, люди, які все, хай Бог благословить нашу неньку Україну.